Поні вітання, шановні друзі, на фабриці новин. Мене звати Василь Пихню. Запрошую вас сьогодні, в суботу зранку, 12 серпня, переглянути, що ж ми маємо на карті бойових дій за підсумками минулої доби. І розпочну я із Бердянського напрямку, тому що там відбуваються дуже цікаві події в районі населеного, та й що там в районі, в самому населеному пункті урожайне. Отже, дивимося на карту Діпстейт, як завжди, використовуємо цей ресурс для того, щоб побачити урожайне. Це село, яке розташовується на схід від Старомайорського, і це. Вже не, не новина абсолютно. Це навіть видно зараз на карті Deep State що, наприклад, на північних північних околицях урожайного е, сіра зона, це у Deep State так е, скажімо, зображається. Е, хоча по факту е, насправді бої вже тривають далеко-далеко вглиб самого села. І е, відео, яке я вам зараз демонструю, е, демонструє власне показує е, ті танкові, навіть бої, які проходять у самому населеному пункті. Отже, ліворуч рухається наш танк, праворуч ще якась техніка рухається. Е, це Крас відео, яке було оприлюднено одним із українських телеграм-каналів, ну тобто, видно, як відпрацьовує дуже активно танк безпосередньо в межах цього населеного пункту. Фактично, до чого я зараз веду цим відео? Що я хочу показати? Що наразі. Село ще не під нами, проте тут складаються такі обставини, що і е, я це вже говорив давно, хоч і зараз підтверджую цю думку. Е, хоча, звісно, не потрібно тут ставити якусь аксіому і казати, що розслаблятися, якось казати, що ну скільки можна, ні, е, але урожайне ну. Тут такі обставини, що скоріш за все, окупанти змушені будуть звідси піти, тому що вони так завжди роблять, і це, зрештою, буде найбільш логічним рішенням найбільш нелогічним рішенням є розуміння того, а чому вони ще досі не пішли, тому що справді ситуація у цьому населеному пункті ну вкрай складна. Я от зараз до речі, друзі, хочу долучити ще одну карту, о, яку Є різні ресурси, на яких можна оглядати ситуацію там чи інакше, різні осінтери, які малюють свої відповідні графічні зображення у вигляді карт, ось це карта. Іншого оглядача Ендрю Перпетіо. він з таким суттєвим запізненням, але подає теж картину того, що відбувається. Отже, ви бачите, як в нього складається ситуація в урожайному. Фактично, справді цей населений пункт затиснутий з трьох боків українськими захисниками, і бої точаться і не лише на північних околицях, але й ось тут на західних околицях вулиця Набережна, вулиця Поштова, Привітна, Тиха, Зелена. Це якраз місця, де в цих нечисленних хатинках. Села урожайне відбуваються бойові дії при е, Причому до речі, дуже цікаво, е, і це ну максимально така тупа тактика, яку вони використовують, але на щастя, насправді для НАТО вони її використовують. Вони постійно контратакують. Вони вважають, що якщо вони контратакують, то це дасть їм якісь зиски. Та чорта з два насправді це абсолютно ніяких зисків не дає. Е, і наразі що ми маємо зсу контролюють північну частину цього села, бо її йдуть в центрі і на е, заході е, насел. Пункту, і як я вже сказав, ситуація для РФ не найкраща, найбільш помітно демонструє цю ситуацію не найкращу для е, військ Російської Федерації. Ось це відео, е, що воно показує, це якраз укр... російський, точніше, військовослужбовець, який в брід чи то вплав перебирається по річці мокрі яли із сходу з урожайного на захід е, до наших захисників в районі Старомайорського. Е, от ви бачите, він з білим прапором е, фактично переходить річку Мокрі яли і. Одразу здається, наші захисники його приймають. Мені здається, що мотиваційно і демотиваційно це відео просто ідеально демонструє той запал, з яким російські захисники хочуть. Так би мовити, захисники, і так би мовити, обороняти урожайне. тому що направду ситуація в них тут вкрай критична. Е, ну і вишенька на торті, скрін якої я показував вам друзі учора, таке фотографію показував, е, як прилетів. Я тоді ще робив припущення, що скоріше за все, це Джейдам е, скоригований аеророзвідку 129-ї бригади тероборони е, підрозділом, який називається Люфтвафе. І нехай вони там нас, хоч мільярд разів нацистами, називають і ще там щось. Е, ми маємо наші підрозділи, і ми можемо ними але неважливо, як вони називаються. Отже, Люфтва скоригувало, вочевидь, українських пілотів, наших авіаторів, на те, щоб знищити командний пункт ворога, теж безпосередньо населеному пункту урожайну із. Він я показував вчора, а сьогодні покажу відео із цього зниження. Отже, самі люфтвафи, власне, і показують нам е ураження в одному ракурсі. Е от ви бачите, навіть дві, е вочевидь, е бомби прилетіло керовані. Ну і в іншому ракурсі тут просто, чесно кажучи, в хлам. Усе до бетону фактично вибите у цьому колишньому командному пункті ворога е у межах населеного пункту. Урожайнет, кажу так: урожай наших бійців наразі дуже. І дуже е, суттєвий, якраз жнива розпочалися так. Е, от е, жінцями е, відчувають себе наші захисники на цьому е, напрямку фронту е, по інших ділянках. Фактично просувань немає, іде дуже інтенсивний бій. Росіяни продовжують потихеньку відкочуватися до других позицій, до наступних ешелону, до Ремівка, Володина, Старомлинівка. Тут вони будують зараз свої. Ну не те, що будують, вони ж тут збудовані всі укріплення. Вони радше готуються до того, щоб потроху-потроху туди -потроху відкочуватися, але поки дозволяє ситуація, все ще стягують свої резерви на найбільш основну лінію фронту. Це та, котра на передовій, це приютне, це урожайне. Проте, поки що ні про цінова населені пункти, ні про роботи ми не можемо говорити як про якийсь доконаний факт. Це точно повірте, в мене є інсайди, які не дозволяють говорити про те, що наші захисники вже зайняли ці населені пункти. Тому маємо стримання і витримуємо інформаційну тишу. А друзі, хочу вас врешті долучити до своєї спільноти телеграм-каналу, для того, щоб ви ну долучалися, читали зрештою і мої теж інсайди, і цікаву аналітику, і розбори. Отже, пихню нажні підкреслювання «Ньюз» – Це мій телеграм-канал. Можете так прописувати його у стрічці пошуку, або в описі до цього відео знайти пряме посилання. Лінк на мій телеграм. Буду радий вас там бачити. Ми ж продовжимо говорити по карті бойових дій і змістимося на захід від цього напрямку Бердянського, який зветься, до роботного, до Токманського напрямку. Що маємо тут? Ну, по перше, уяву усіх людей учора збурхала ось така. Фотографія нашого захисника на фоні знаку роботи не одразу, ясна річ, з'явилася думка, що роботи не взяти. Тому що ну зазвичай погодьтеся, зазвичай наші захисники роблять такі фотки, коли вони хочуть показати, що якийсь населений пункт звільнено. Мушу, розчарувати. роботи не. Поки ще не звільнено. Знову ж таки, мої інсайдери повідомляють, що на північ цього населеного пункту, на північ цього населеного пункту є наші захисники. І до речі, в цьому випадку я знову пропоную вам друзі. Карту від Ендрю Перпетіо. Це такий відомий твітер-оглядач, і він всю карту власне у себе в твіттері якраз і пропонує. Отже, що він демонструє на Токматському напрямку, який стан справ на нинішній час. Роботи фактично теж бачите, атаку. Кується з трьох е, сторін, е, тобто з півночі, з північного заходу, та е, можна сказати, майже зі сходу е, по трьох е, локаціях, і контратакують так само росіяни тут же. А, тобто, такому ну напівокоплені перебувають російські війська в цьому напрямку. А, до речі, тут же на цій карті можна побачити, як е, конкретні випадки чогось колись десь знищено що Ендрю наносить на цю карту, е, це е, один із складів ворога був знищений не у дому. Фактично є дані про те, що південні околиці села зараз дуже інтенсивно прострілюються, знищуються ворожі склади, і потроху справді відбувається просування наших захисників у межах цього населеного пункту. Проте, поки що, я повторюю, це не відповідає дійсності будь-яка інформація про те, що роботи не взяти. І ось ця фотографія, ну, це не більше, ніж ніж велике, велике, велике бажання, велике прагнення до того, що це відбудеться, врешті-решт-зарештою, робота, наскріш за все, як і урожайне, як і приютне, будуть такі звільнені питання просто часу. Ніхто собі не ставить ніяких часових рамок, що буде поспішати, що буде кудись летіти перед батька в пекло. Ну але на нинішній час робота не ще. Потребує зачистки, зокрема, минулої доби такої зачистки відбутися не могло, оскільки на цьому Токманському запорізькому напрямку були дощі, А це ви як розумієте, не найкращий час для атаки важкої техніки? Відповідно, через, через погоду ну, очевидь, відкладаються на подальші наші штурмові дії наших бійців на цьому напрямку. До речі, хочу сказати вам, друзі, чи пригадуєте ви таку заяву? Яку зробив командувач таврійського напрямку? Ну це коли ми говоримо про роботу. Не коли ми говоримо про Бердянський напрямок, так от командувач цього напрямку, бригадний генерал Тарнавський, десь тиждень тому, напевно, що зробив заяву про те, що Росіяни використали хімічну зброю на цьому напрямку. Є підтвердження від бійців, ну точніше тут. Не те, щоб я став якось під сумнів слова командувача, але вдалося поговорити з бійцями на цю тему, і вони конкретно сказали про які е, власне хімічні сполуки йдеться, е, називається вона люїзит. Ось так називається ця хімічна сполука. Я погуглив її. Це темно-коричнева рідина з різким подразнюючим запахом, як ідеться в інтернеті, але найголовніше про те, що конвенція про хімічну зброю 1990 Третього року заборонили її використання у військових цілях. Ну і власне цей лізит використали під роботиним його місяць назад. Про це говорили речники і бійці з району Бахмуту. Теж люїзит використовували там. Він вражає дихальні шляхи. Тобто, ну очевидь, системно вже росіяни застосовують хімічну зброю, котра заборонена. Від конвензза конвенцію тисяча року, підписантами якої, до речі, є і Україна, і Росія. Проте, звісно, що цим недам правила не писані. Друзі, я знаєте, що хочу сказати: що мені здається, що важливо. І варто наголошувати на тому, що вони роблять відкрито, гучно і голосно, тому що раніше ми, хоча б зустрічали таку реакцію від міжнародних спільнот від ООН там чи ще якихось організацій про їхню стурбованість. Ну вона нас викликала не більше ніж якусь там посмішку. Оця заява про велику стурбованість. Але погодьтеся зараз, вони навіть таких не роблять, і це негативний фактор для нас, тому що світ так трішечки підзабуває на ті великі-великі звірства. Які в нас відбуваються, врешті-решт мене досі дивує реакція світової спільноти на знищення Греблі-Каховської ГЕС, всі просто відмовчалися. Ну і ось зараз хімічна зброя. Я пам'ятаю на початку війни західні союзники, дехто там з офіційних осіб собі дозволяв говорити: типу: от якщо тільки раптом, не дай Боже, Росія застосує хімічну зброю, то це одразу буде ледь не сприйматися нападом на весь альянс НАТО зараз. Використовується люїзит. Я розумію, що їм там десь далеко-далеко від нашої країни. Не, не сильно обходить. Те, що ось такий. Ну, він не є смертельний, я скажу так, цей цей препарат, як я розумію, що я про нього прочитав, але він вражає дихальні шляхи. Він навіть може викликати тимчасову сліпоту, якщо потрапляє на слезову очей. Тому, очевидь, він є небезпечним і про це потрібно говорити. Про це зрештою пишу, друзі, і в себе на телеграм-каналі. Долучатися до, до числа підписників його, їхній, нижні підкреслення Ньюс в стрічці пошуку. Прописуйте телеграму, або ж в описі до цього відео знайдете прямий. Лінк, буду ради вас там бачити. Так, повертаємося із питань хімічних, хоча це справді це теж бойові дії, і це дуже важливо. З цих питань ми повертаємося до карти бойових дій, знову ж таки, ресурс Deep State. І дуже цікаву аналітику, якщо ще далі рухатися на захід від Токматського напрямку по а, Васильівському напрямку, надає Костянтин Маршовець, Васильівський за напрямком Васильівка, за цим населеним пунктом е, він зветься. Отже, що мало тут раніше, давайте згадаємо трішечки хронологію. Перший звільнений населений пункт Лобково, далі просування до п'яти хаток. Далі були надії на те, що будуть взяті жереб'янки, тому що знову ж таки дороги хороші, але надзвичайно складно пройти ось цю ділянку території тут. Е, Перебій з висотами доволі значний жереб'янки вище за п'яти хатки, і нашим захисникам ну направду складно рухатися. Друга акція, яку здійснили тут на цьому напрямку. Наші бійці вони рухалися не з Кам'янського, ось так прямо по дорозі на Васильівку, тому що тут дуже потужний укріп район росіян. Вони обійшли. Не можеш гору піднятися, спробуй її обійти. Ось так спробували обійти і а, за цим напрямком якось вдарити по росіянах. Не зовсім це точніше, це було сюрприз для них, але недалеко так просунулися, втім збільшили цю межу сірої зони. Зараз фактично можна говорити, що ось ці рубежі камінські лобкове п'ятихатки чітко за нами, і що наводить цікавого, власне, те про що я кажу, Костянтин Маршовець він каже, що ось цього району Лобкови Лобкового на захід від лобкового наші бійці зуміли по, по цій лінії просунутися по суті в тил жереб'янок. Ось не з п'яти хаток. А з заходу, з північного заходу на жереб'янки, зайти і таким чином створити загрозу оточення окупантів у цьому населеному пункті. Зробили це передові підрозділи 128-ї окремої гірсько штурмової бригади, діючи, як зазначається, з рубежу Лубкове П'ятихатки. просунулися на північ від дороги Т нуль обходячи дванадцять, жереб'янки з півночі. І це дуже цікава. Цікавий рух, тому що ось такі напівоточення, котрі створюють наші бійці, вони якраз. І заганяють росіян в дуже незручні ситуації, за яких вони або мають відступати, або вони мають знову ж таки закидувати свій цінний ресурс у вигляді кадрових військових для того, щоб утримувати і закривати ці пробоїни у кораблі. Ну не буду казати, що то не але у кораблі, який, як знаєте, той Альнігорський гарняк отримав добрячу пробоїну від українського маневрового. Морського дрону, так от приблизно теж саме відбувається і на півдні нашої держави. Велика кількість дронів у вигляді наших бойових підрозділів пробивають ось ці пробоїни у великому, великому та довгому російському кораблі. І це те, що фактично зараз є на півдні. Затопити його дуже складно, але чим більше цих ударів морськими дронами. Ну, аналогія розумієте, відбуватиметься тим більше шансів на те, що він все ж таки затоне. Е, і дуже цікавим є напрямок. Звісно, що Херсонський е, вочевидь в районі козачих лагерів. Ви знаєте, друзі, е, я не очікував, що тут буде так активно розвиватися події, але вони продовжують розвиватися. Власне, козачі лагері, наші захисники, зараз накривають з усього, що мають росіяни. Туди перекинули зараз свої додаткові резерви, е, і знову ж таки. Я повернуся до іншої карти. звернуся за її допомогою. Ю, Ендрю Перпетіо, ось яку. Ситуацію малює в районі козачих лагерів. Ендрю Перпетіо. Ось бачите, показує цю карту. Він демонструє, що в районі козачих лагерів, ось те, що синім, це Ukraine Control, тобто 8 з 8, повністю переконаний цей оглядач, що цілком великий великий плацдарм поблизу островів і поближче до Дніпра в районі козачих лагерів належить до володінь, до управління і до керування збройними силами України. І плюс ви бачите, що цей плацдарм чималенький 30 Понад 30 квадратних кілометрів це нічого собі, і насправді, очевидь, ситуація тут ну не збирається покращуватися наразі для росіян, тому що направду, тут зараз українська артилерія поливає їх з усього, що можна. І найбільш показовим насправді для мене фактором того, що не все гаразд, у окупантів в районі козачих лагерів на лівобережжі Херсонщини, є те, що вони почали влаштовувати так звані. Прес-тури для так званих журналістів, які приїжджають і з однієї тієї самої точки в районі е, знаку про населено про початок населеного пункту Козачі Лагері, знімають відео: типу: Все гаразд, ми тут селфимося, все хорошо. Ну тут є немножко противник, ну не так все страшно. Е, я зробив два скріншота з двох таких. Е, Пропагандистів, яких повезли в район козачих лагерів, ну от ви можете побачити, я не брешу чітко з тієї ж самої точки. Вони селфляться, знімають відео, переконуючи ну, в стилі знаєте, цього Кирюши Стрімаусова, показуючи, що все хорошо, нічого критичного, все хорошо. От, ви бачите, дві цих огідні пики. Це те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини в районі козачих лагерів. Крім цього, нова Каховка. Нова Каховка, і там були дуже нетривіальні, я би так сказав. Події відбувалися минулої доби. Я навіть в якійсь мірі трішки не повірив. Але ну що ж, російські канали кричать про це, коли вони так скаржаться. Чому про це не поговорити? І нам принаймні, вони самі визнають свою якусь недолугість, чи то що в районі нової каховки. Є такий населений пункт, як роздольне. Ось він так доволі глибоко за лінію фронту: 16 кілометрів. Так, от за повідомленнями самих російських каналів між Роздольним та вільним. Вольне, як вони пишуть, а тут на карті Діпстей, це, я, рочивить. Розумію, вільна Україна, ось так називається цей населений пункт. В цих населених пунктах. Працювала російська диверсіукраїнська друта диверсійно-розвідувальна група, яка зловила російську колону. Давайте я зацитую оригінал російською мовою. Внімання херсонське направлення це про вчора. Про це писали російські телеграм-канали, зокрема такий собі тринадцятий диверсійна група ВСУ завершила нальот на колону. Одної з наших бригад в районі траси Роздольбергія Вольне, це 8 кілометрів від Каховки. По предварительної інформації, група противника начитувала до 30 человек. по патері з нашої сторони, ну тобто -то з їхньої не буду по вісім об'єктивним причинам. Я не знаю. Не беруся сказати, це правда чи це неправда. І в принципі, я думаю, що ніхто з нас не дізнається, тому що якщо такі рейди відбуваються, а вони, в принципі, здатні. Реальні цілком до того, щоб відбувається, тому що 15 кілометрів це не така вже й захмарна далечина далечінь для наших сил спеціальних операцій і для розвідників із гуру або наприклад іноземного легіону, які можуть заходити ось так вглиб чужої території, і проводити відповідні дії, розстрілюючи колони забезпечення російських окупаційних військ на цьому напрямку. Тому я не знаю, так це чи ні, але якщо це так, то це. Ну, я думаю, що там паніка просто на рівні 101% зі 100%. Ось це таке моє припущення. Ну поставте себе спробуйте на їхнє місце. Я думаю, що росіянам там не інакше панікувати доводиться, але не будемо тут. Сильно розслаблятися, сильно думати, що а, все класно складається, і скоро наші війська попруть на армянськ. Очевидь, зараз можна зробити висновок. Створюються всі умови для того, щоб це відбулося, і відбувається перевірка. Проте я кілька днів тому говорив, що це надзвичайно складна а, загальновійськова операція переходження такої перешкоди водної, як Дніпро, тобто форсування його переміщення з великою. Великими підрозділами одразу в кількох точках з відповідною координацією військ, зв'язком та управлінням військами, очевидно, ми вже бачили приклади певних проблем, коли у нас на суші це не вдавалося. Ну, а ось із такими форсуваннями річок. Я не впевнений, що ця операція, як то кажуть, приречена на успіх, проте якщо це вдасться, ну то. Я думаю, що тут не те що підручники, тут цілий курс для воєнної науки усього світу доведеться писати е, тим, хто її плануватиме та реалізовуватиме, але не будемо бігти поперед батька в пекло. Е, так, друзі, е, тепер звідси з півдня. Перемістимося на крайню північ нашого великого великого майже 2000-кілометрового фронту в район е, Куп'янська. Отже, я повідомляв дуже широко, обширно розповідав про те, що відбувається на Куп'янщині буквально в вчорашньому огляді карти бойових дій, е, оскільки саме е, позавчора було оголошено про евакуацію е, із Куп'янська і е, таким чином. Ну, не Скупінська, а з 37 е, населених пунктів Скуп'янської територіальної громади, і таким чином. Це було зрозуміло, що тут відбулася інтенсифікація бойових дій. Проте за минулу добу, яку ми розглядаємо тут, змін немає на мапі. Єдине, що варто сказати, це те, що ну справді окупанти сильніше поливають сам Куп'янськ, саме місто своїми свої артилерією, своїми реактивними системами залпового вогню САУ дуже активно працюють ствольна артилерія. Ну і важкі міномети зрештою теж можуть навіть діставати до Куп'янська над. Цих рубежах саме тому вочевидь і було оголошено про евакуацію цивільного населення, тому що, по-перше, це великі загрози ризики для цивільного мешканця для цивільних мешканців. А по-друге, будьмо відверті, це складнощі для того, щоб оберігати цивільних для військових. Це додаткове навантаження на наших госпітальєрів, на нашу медичну службу по евакуації, не дай Бог, поранених цивільних мешканців. Ну і по третє, все ж таки, там, де мешкан... там де цивільних менше, легше ви військовим. Врешті-решт ніхто не виключає таких варіантів, що можуть бути так звані почекуни, які будуть видавати позиції наших військових. А, крім цього, до речі, дуже цікаву тактику. що на цих рубежах, як йдеться по певних звітах, використовують наші захисники, запускають Росіяну сіру зону, а потім активно територія дозволяє, накривають касетними боєприпасами. А, і Починаючи з Куп'янська і аж до Бахмута, я вам зараз покажу таке явище, друзі, яке називається танкоцит. Тому що ви могли помітити за останні кілька днів у зведенні генерального штабу реально по півтора десятки танків знищуються щодня, і от буквально за вчорашній день з'явився такий обсяг відео зі знищеними танками, якраз з куп'янсько-лимансько-пахмутського напрямку. Що я просто не можу з вами цим не поділитися. Отже, перший В районі такого населеного пункту, як джерельне, це у нас нижче по фронту. В ось джерельна Андріївка. Лінія така, от в районі Джерельного, 103-я бригада ТРО, Львівська бригада тероборони е, спільно із артилерійською 25 п'ятою бригадою знищили російський танк. Ну, по перше, аеророзвідка 103-ї бригади. давайте я хочу ще раз повернутися на початок. Ви Подивіться, як витончено е, окупанти заховали свій танк, але наші аеророзвідники з Львова виявили його е, і передали відповідні координати е, до. 25-ї артбригади, яка вже відпрацювала безпосередньо в цю лісопосадку і вразила танк, навіть якщо може здатися, що десь поруч із лісопосадкою прилетів снаряд, ви зараз побачите, що все ж таки розліт осколків забезпечує враження танка. От він загорівся. Ну, і, відповідно, все це завершиться великим великим бадабумом, тому що. Це вже все, це вже загорівся боєкомплект. це Вже зрозуміло, що е, цьому танку наступили так би мовити гайки. Ну, і ось ці гайки призводять до того, що взагалі, так бачите, розлітаються снаряди. Е, так, трішечки якість відео грішить, але от він, довгоочікуваний, так би мовити, бадабум. Теж з цих же рубежів, 66-та мегбригада, показує, як вона вже результати знищений танк, який просто горить танчик. Який е, рухався у такий танковий штурм, теж на цих же рубежах е, в районі колишніх позицій, які росіяни захопили, а потім втратили, я маю на увазі район Нової Горівки, е, ось тут південніше. Тут же е, танкову цей штурм е, відбили бійці 66-ї бригади. Навіть ще раз я програю вам це відео, щоб ви подивилися: тут не один танк, тут один горить, один поруч, вочевидь, теж е, виведений з ужитку, виведений з ладу. Тобто бронетанкову групу е, знищили наші бійці 66-ї е, мехбриго. Ригади, коли ж ми просунемося ще південніше до Бахмуту, транзитом через Лиманський напрямок, котрий включає у нас і Білогорівку, і Сербянське лісництво, і Торське та Зарічне дає атаки росіян, але без посування також на Бахмутському напрямку, одразу в кількох точках, зокрема на півдні Бахмуту, третя штурмова. Третя штурмова і підрозділи аеророзвідки реально просто влаштовують суцільний суцільний друзі танкоцид. Отже, перше відео: одна доба крила це підрозділ е розвідувальних безпілотників третьої штурмової. Коригує підрозділ ударних безпілотників Асгард і вони власне знищують танки. Чотири танки було знищено за одну е, добу. Це взагалі сумарна така робота, спільна Крил зі складу третьої штурмової, асгарду, е, котрий входить до складу підрозділу ударних не БПЛА очі. Е, ну і ще 26-та артбригада спрацювала та реп. 28 восьмої мегбригади, котрі на цих рубежах діють. Отже, перший танк побачили, другий танк він заховався теж з непоганим маскуванням, але його звісно, що наші крила виявляють. І тут приблизно як і на Сватівському напрямку буде потужне знищення, якщо я не помиляюся, з здетонування. Вочевидь, це не цей танк. Тобто сьогодні танків буде багато, що я вже можу заплутатися. Ціль номер три танк евакуює іншого підбитого бідолагу. Пишуть наші бійці із третьої штурмової бригади. Ось підчепили вражений танк. Бійці одного із російських підрозділів намагалися його евакуювати, але це не вийшло в підсумку. Танк, які хотіли евакуювати, добили, а ті, які. Ще вижили, але ну, вони швидесенько-швидесенько утекли із цих позицій. Ну і четвертий танк. Власне, ще один покинутий на дорозі в районі Бахмуту, десь там, де Андріївка, Кліщівка, навіть глибше по лінії фронту його вражають наші бійці. І, власне, ви бачите їхню реакцію. Екіпаж покинув машину, почав утікати, не розуміючи, що ж йому робити. З реакцією наших бійців. А ось це друге відео, яке з'явилося позавчора, теж підрозділ третьої штурмової Асгар. Зі складу підрозділу очі. Ось, власне, що очі показують. Ураження першого танка. Це, до речі, схоже, що воно дублює ось це попереднє відео. Проте будуть зараз і інші відео, де ви побачите, що справді такий танкоцит відбувається. Ось ще раз ураження танка, третій танк у посадці вражається ударними безпілотниками. І четвертий танк. Тобто теж за. Два дні за дві доби вісім танків. Фактично, ну тут можливо були дубляжі, можливо, це сім танків, так але ось звідки беруться ось ці видатні насправді цифри від наших бійців. Тут в цьому контексті є слід сказати, що насправді дрони дуже сильно і дуже суттєво змінили очевидь, цю війну, а особливо активне використання FPV-дронів, FPV-дронів, тобто First Person View, коли оператор в спеціальних окулярах керує від першої особи цими надшвидкісними дронами камікадзе, які мають останнім часом кумулятивний заряд, кумулятивну частину. Ну не стільки щоб вже останнім часом вже тривалого часу. І ось дрони камікадзе з кумулятивним зарядом просто роблять ну непереливки. Бронетехніці перебування їхні на полі бою, і віднедавна, от ми ще й до того почали спостерігати. Про це, до речі, пишуть аналітики Діп почали спостерігати ураження цілий за 10 плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення. Між іншим, ось це останнє відео від Асгарду. Я хочу вам показати, де відбувалися ураження в районі Кодеми, Кодема та Зайцеве. Зараз точні координати вам, друзі, продемонструю Кодема. Зайцеве це друга лінія фронту а, по цьому андріївсько курдюмівському напрямку. Ось, наприклад, в районі Кодемен, радше навіть Миколаївки другої від лінії бойового зіткнення 6,6 кілометрів. А, це перша одна із таких геолокованих точок, яка там була виявлена. А ось друга. Це вже в районі Зайцевого ураження ворожого танку відбулося. А, це трішечки північніше. Так, давайте міряти, скільки тут від тієї ж Андріївки, наприклад, 6 кілометрів від Кліщіївки, 6,5 кілометрів. А, так, це не 10, але буває і 10+. Тому щось, якісь фічі, так би мовити, Наші аеророзвідники зуміли накрутити. А, і до речі, остання інформація від мінцифри про те, що вже 16 рот ударних безпілотників було створено. Я вважаю, що це просто така величезна перевага нашого війська про те, що за це серйозно взялися, і мінцифри цей проект реалізувала, тому що воно робить перевагу. Створені маю на увазі таких підрозділів. Ну і на завершення е, сьогоднішнього огляду е, скажу про те, що на Донецькому напрямку, як завжди, неспокійно, але як завжди. Здається, що як завжди, без просувань окупантів останнім часом, останні дні вони е, готують чергові штурмові дії на рубежах. Кам'янка, крута балка. Це на північний схід від е, Авдіївки. І, вочевидь, ми знову можемо побачити е, певні, певну наявність і появу відео, якраз із цього Авдіївського напрямку, по знищенню. Хто зна, можливо, також. Танків, якщо окупанти там перейдуть в атаку, ось такі друзі. Маємо справи у нас на фронті. Ви обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на фабрику новин, який на мій телеграм-канал закликає вас це робити. Власне, де шукати, як шукати? Ви все прекрасно знаєте. Так само ставайте спонсорами фабрики новин. Адже коли дивитеся це відео на Ютубі, то під ним можете знайти кнопочку спонсорувати і такі чином фінансово підтримати нашу команду. Е, ну і пишіть коментарі. Ваші теплі слова, завжди приємно і завжди цікаво читати, Готовий навіть е, вступати в дискусії або щось доповнити, або якщо я десь помилився, готовий визнати свої помилки. Спасибі вам, друзі. Бережіть себе. Мене звати Василь Пихньо. Кажу вам до нових зустрічей.